1 травня мешканцям Рівненщини змінили постачальника газу. Якщо раніше це був рівний газзбут, то тепер усі сплачуватимуть кошти за спожите блакитне паливо постачальнику останньої надії «Нафтогаз України». Проте не всі про це знали, то продовжували платити постачальнику рівний газзбут. Тож тепер мають повернути кошти. Для цього необхідно звернутися до рівного газзбут з відповідною заявою та додати інші документи. Зокрема, на сайті організації йдеться про таке. Необхідно надіслати нам письмову заяву на повернення цих коштів. До заяви необхідно додати копію паспорта 1-6 сторінки, копію ідентифікаційного коду, квитанції про помилкову оплату, довідки з банку з реквізитами карткового рахунку. Підписану заяву та документи можна направити на поштову або електронну адресу. Також на сайті «Рівнегазбуд» йдеться про те, що автоматично перерахувати кошти на рахунок «Нафтогаз» вони не можуть. Автоматично перевести переплату з особового рахунку у ТОВ «Рівнегазбуд» на особовий рахунок клієнта у ТОВ ГК «Нафтогаз України» неможливо, оскільки це різні юридичні особи. Наразі відсутній погоджений сторонами механізм автоматичного переведення коштів з особових рахунків споживачів однієї компанії на особові рахунки споживачів іншої, оскільки з ТОВ ГК «Нафтогаз України» не досягнуто згоди з даного питання. Тож, починаючи з 1 травня, гроші за спожитий газ мешканці Рівненщини мають перераховувати на рахунки «Нафтогаз України». Зробити це можна кількома способами, проте головна умова – знати свій особовий рахунок, адже після зміни постачальника він також змінюється. Дізнатись номер особового рахунку можна на сайті gas.ua. У меню тисніть «Дізнатись номер особового рахунку». Введіть ЄС-код 16 символів і натисніть «Далі». ЄС-код – це персональний газовий номер об'єкта газопостачання, який складається з 16 символів, латинських літер та цифр. Його можна знайти в особистому кабінеті, контакт-центрі вашого облгазу або в рахунку за розподіл чи постачання газу. Проте жодні платіжки мешканцям області від компанії «Нафтогаз України» ще досі не надійшли, хоча у кол-центрі компанії повідомили, що вони вже сформовані і можна сплачувати кошти. Ці рахунки за спожитий газ у травні вже сформовані. Ви можете їх сплатити в особистому кабінеті на сайті MyGas.ua, за допомогою наших чат-ботів у Viber, Telegram та Facebook Messenger, на сайтах та у мобільних застосунках банків, у відділеннях банків чи Укрпошти. Що ж до сплати за транспортування блакитного палива та передачу показів лічильника, то тут для мешканців області все залишається без змін. Вони, як і раніше, отримуватимуть квитанції від Рівнегазу. Зі зміною постачальника у споживачів нічого не зміниться по роботі в Рівнегазі. Вони надалі отримуватимуть платіжки за розподіл природного газу. За розподіл нічого не зміниться абсолютно. Вони надалі, як передавали показники на сервіси 104 – це особистий кабінет, чат-бот, вайбер в телеграмі, мобільний додаток 104.ua, так і надалі їх передаватимуть. Загалом близько 10 мільйонів домогосподарств 1 травня переведено до постачальника останньої надії, яким є «Нафтогаз України». Тариф, за яким сплачуватимуть кошти для споживачів, не змінюватиметься до 31 травня 2023 року. Таке рішення прийняв уряд.